У наркоторгівлі підозрюють сімейну пару одеситів. За версією правоохоронців, 28-річний чоловік та на рік старша за нього жінка створили в месенджері канал з продажу психотропних речовин. Збували їх шляхом закладок в Одесі. До клієнтів з інших населених пунктів доправляли товар поштою. Щомісячний прибуток від наркоторгівлі досягав 300 тисяч гривень. У місці проживання та в автівці підозрюваних поліцейські провели обшуки. Вилучили амфетамін, екстазі та пістолет невідомого походження. В рамках провадження розпочато за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України речові докази поліцейські направили на експертизу. Наразі вони встановлюють канал постачання наркотиків до фігурантів. Вирішується питання про оголошення правопорушникам підозри в незаконному придбанні, зберіганні та пересиланні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичних засобів і психотропних речовин та обрання запобіжного заходу. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.